Яким побачили 11 травня наші журналісти? Вже за мить дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Увіковічнили пам'ять. Герої не вмирають. Виганяють на вулицю. Боротьба за місце проживання. Нетверезе кермування. Покарання для водіїв п'яничок. Зміни в законодавстві. Реєстрація по-новому. Облагородження. Місто до ладу. Клеймо несправедливості. Книга про ВІЛ інфікованих. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною. Впродовж минулої доби проросійські бойовики 11 разів обстрілювали позиції українських військових. На Горлівсько-Світлодарській дузі один з наших опорних пунктів в районі Луганського потрапив під вогонь противника з озброєння бойових машин піхоти та великокаліберних кулеметів. На Маріупольську напрямку українських воїнів, що несуть службу неподалік Тарамчука, обстрілював ворожий снайпер. З початку цієї доби бойовики відкривали вогонь по наших позиціях зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Новоолександрівка, що на Луганщині. 10 травня в районі Широкино під Маріуполем загинув український боєць морської піхоти, ще один отримав поранення. Сергій Мартин, Олександр Капуш, Віталій Постолаки – це наші герої, які загинули на сході країни, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Відважні, мужні, з чуйним серцем – такими пам'ятають хлопців рідні та знайомі. І такими їх увіковічнили на меморіальній дошці, яку символічно встановили на фасаді школи, де навчалися наші захисники. 18 червня. Хтось позвонив у наші двері. Зазирнувши у вічко, мама побачила кілька військових і подумала, що це, напевно, принесли синові повістку до армії. Однак сталося найстрашніше. Офіцери з частини, де служив брат, прийшли повідомити про його загибель. Про обставини загибелі знають мало. Кажуть, фугасним снарядом бойовики поцілили в БМП. Ще ніби вчора сиділа за столом з сином Сергієм, обіймала його, розмовляла. Сьогодні ж знімає з пам'ятної дошки сині простирадло. Тут залишився навік викарбований образ її маленького хлопчика. Сергій так і залишився для мами в спогадах на фото 23-літнім парубком. Таким, так ніколи його і не бачивши, буде знати його новонароджена донька. Схожа на батька, як дві краплі води. Вона схожа на Сергія, така, взагалі, копія, що то волосечко, все, чисто, все схоже. Навірно, не стане легше. То все нагадує про сина і, взагалі, не знаю, коли легше буде, то, навірно, ніколи не буде легше. То дуже важко. Що це я просто вже стараюся не думати, ну, все рівно, то легше не стає. Сергій Мартин, Олександр Капуш, Віталій Постолаки. Три бійці АТО могли ще жити. Проте героїчно загинули у протистояннях на Сході. Меморіальну дошку на пам'ять про бійців встановили у загальноосвітній школі номер 6. Саме тут навчалися захисники вітчизни. Тут їх добре пам'ятають. Я їх пам'ятаю з кращого боку. За Сергія Мартина можу сказати, що того дитина, яка була дійсно вихована, чемна. Саша Капуш такий був більш розвинутий фізично. Мені дуже шкода, що найкращі діти, найкращі хлопці нашої нації гинуть в цій незаконній, нікому не потрібній війні. Знають про героїв нашого часу і нинішні учні. Не особисто, а з розповідей. Називають чоловіків справжніми героями. Герої України захищали рідну землю, були відчайдушними солдатами, поклали душі за нашу землю. Герої, молодці. Що можна побажати родинам цих чоловіків? Ну, щоб в них все було гаразд і щоб вони не втрачали надії. Да. І не опускали руки. Спасибі їхнім синам за їхню відданість нам. Пам'ять про бійців навіки житиме у серцях їх рідних. А із встановленням пам'ятника знатимуть про героїв нашого часу і наступні покоління. Перший раз вони загинули від пулі ворожої, а другий раз людина загибає, коли про неї забуває. То сьогоднішнім заходом українська нація підчеркнула вкотре, що не дамо забути наших героїв, які захищали нашу територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. На завершення заходу учні школи виконали пісню, в якій просять для себе та неньки держави мирного неба. А батьки героїв з надіями на сповнення прохання випустили голубів миру. На
нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле. Герої не вмирають. У музеї Національної поліції області влаштували день відкритих дверей. Окрім форменного одягу поліцейських, зброї та іншого спорядження, відвідувачі мали нагоду побачити і нещодавно створений куточок АТО. Предмети побуту, форма, маскувальна сітка правоохоронців, які несли службу в зоні операції. Знайшли місце тут і для листів та малюнків, які діти надсилали поліцейським. Головною ж окрасою експозиції стала копія блокпосту, який демонструє умови перебування військових під час проведення антитерористичної операції. Варто додати, за півтора року щомісяця в Донецьку та Луганську області відправляється по 50 закарпатських правоохоронців. Загалом у зоні проведення АТО службу несло вже більше тисячі поліцейських. Мені дуже сподобалась виставка. Так, а що саме сподобалось? Їхня форма, їжа, зброї. За фактом блокування дороги до контрольно-пропускного пункту Ужгород на кордоні зі Словаччиною поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України. Блокування транспортних комунікацій, а також захоплення транспортного підприємства. Про це повідомили в управлінні Національної поліції. У правоохоронному відомстві зазначили, що таке правопорушення карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Виселити людей на вулицю з гуртожитку намагається Ужгородський торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного факультету. Проживши тут десятиліттями, мешканці гуртожитку так і не змогли приватизувати свої оселі. Єдиний офіційний доказ їх проживання, який залишився у людей на руках – прописка в паспорті. Зараз же справа дійшла до суду, на якому побували й мої колеги. Мені живеться добре, школу так собі ходжу, лише вчора не ходив, весь так хотів собі відпочивати. Семирічний Максим разом із своєю 4-річною сестричкою Ангеліною та батьками живуть в гуртожитку, який належить Ужгородському торгівельно-економічному коледжу Київського національного торгівельно-економічного факультету. Сім'я тут проживає вже близько 9 років. За цей час отримали на руки відповідний ордер на поселення, за яким згодом отримали офіційну прописку в паспорті. У нас був ордер, на якій основі нас приписали. У нас на даний час єдиний документ – то є паспорт і приписка. Тобто ми, приписка постійна, діти, сім'я моя, всі приписані, ми на постійній основі. Сам гуртожиток блочного типу і сім'я займає 2 блоки. У зв'язку із цим ще у 2013 році керівництво коледжу почало надсилати мешканцям захмарні рахунки за квартплату, які сягали близько 600 гривень. Враховуючи, що сім'я займає 2 блоки, рахунки множилися на 2. Нам нараховували там велику квартплату, то є 600 гривень за блок. Так як у мене 2 блоки, мені нарахували, крім комунальних послуг, мені нарахували 1200 гривень, то є за квартплату. Звідки ці 1200 взялися гривень? Просто так, я думаю, що це просто так. Незгідні з такими рахунками мешканці гуртожитку відмовлялися сплачувати, що і стало однією з головних підстав для керівництва коледжу звернутися до суду з метою виселення не тільки сім'ї Батрин, але й інших мешканців, які також не хотіли платити такі суми за квартплату. Суд буде розглядати позовну заяву директора ОТ КНТУ, Павлюк Лариси Іванівни, про виселення однієї сім'ї з цього гуртожитку. І за наявною інформацією, відповідно до реєстру, подані такі аналогічні заяви і по іншим, по іншим сім'ям в цьому гуртожитку. Як не парадоксально це звучить, однак у позивній заяві керівництва коледжу фігурують також і неповнолітні, які, згідно з чинним законодавством, не можуть бути відповідачами у судовому процесі. Зрештою, в Ужгородському міськрайонному суді відбулося перше засідання. Торгівельно-економічного коледжу Київського національного торгівельно-економічного університету до Батрин Василя Васильовича, Батрин Ганни Михайлівни, які діють в інтересах неповнолітніх. Батрин Максима Васильовича, Батрин Анни Васильівни, про виселення студентського гуртожитку.
Однак позивач до суду не з'явився, а тому, зокрема, й на прохання сторони захисту відповідачів судове засідання перенесли на 1 червня. Аналогічне рішення було прийнято і по іншій справі. Самі ж мешканці гуртожитку так просто здаватися не збираються. Кажуть, намагання керівництва коледжу поступово виселити окремо кожну сім'ю є незаконним, а тому покладають надії на справедливий суд. Чергову партію прихованих цигарок виявили прикордонники Чопського загону у вантажному потязі, пише прес-служба Чопського прикордонного загону. 10 травня в залізничному пункті пропуску Чоп-Дружба вантажний напрямок під час перевірки потягу закордонного прямування прикордонники спільно з працівниками митниці виявили приховані тютюнові вироби. Правоохоронці у конструктивних особливостях одного із вагонів, а саме над ресиверами колісних пар, виявили 16 пакунків, у яких були 236 пачок сигарет різних марок. Усі виявлені тютюнові вироби передано працівникам Державної фіскальної служби та оцінено на суму понад 3 тисячі гривень. За словами голови Національної поліції, ситуація з водінням автомобілів на підпитку в Україні критична. Через спиртне чи не щодня на дорогах гинуть люди. Докладніше про те, як каратимуть нерозважливих водіїв, Андрій Крившенко. Зараз штраф за кермування автомобілем у нетверезому стані становить 3400 гривень. А якщо водій протягом року скоїв правопорушення повторно, в нього заберуть права на строк від 2 до 3 років. Попри це, п'яничок на дорозі вистачає. На жаль, досить часто патрульні поліцейські виявляють таких водіїв. Це мінімум 3-4 рази на добу, тобто орієнтовно кожні 4-5 годин, можна сказати, в середньому патрульні виявляють нетверезого за кермом. Зараз парламенту пропонують посилити відповідальність за керування авто у нетверезому стані. П'яних водіїв позбавлятимуть права керування транспортом вже за перше нетверезе порушення, а сума штрафу зросте до 40 тисяч гривень. Проте люди не надто вірять, що ситуація зміниться на краще. Люди як пили, так і будуть за кермом, деякі пити і вживати. Для них їх навіть не зупинить, не знаю, якісь захмарні цифри. Якщо дійсно будуть ці штрафи брати, дійсно, тоді це буде діяти. Але якщо просто будуть відплачуватися, взятки брати, тоді не будуть діяти. Просто розмір взятки збільшиться. От і все. Для мажорів, тих, які от це все їздять на тих джипах і збивають, і для них закон не писаний. Він вийме 100 тисяч, він буде їздити далі за кермом п'яний, і все це буде творитися до цих пір, поки або не буде відповідальність або сажати, або пожиттєво забирати права тільки в таких водіїв. Все, більше нічого не остановить. Якщо в європейських країнах рівень смертності внаслідок ДТП становить в середньому 4 людей на 100 тисяч населення, то в Україні цей показник дорівнює близько 18. Щоб осягнути масштаб цієї проблеми, досить усвідомити той факт, що Україна за рік у ДТП втратила стільки ж громадян, скільки й під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Тож, які б закони не приймали, треба усвідомлювати про небезпеку керування транспортним засобом у нетверезому стані. Реєстрація по-новому. Згідно із законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг, який набрав чинності 4 квітня 2016 року, функцію зняття та реєстрації місця проживання громадян передали органам місцевого самоврядування. Тобто, щоб пройти процедуру реєстрації, треба звертатись не до Державної міграційної служби, а у сільраду, якщо ви проживаєте у сільській місцевості, а містянам – у ЦНАП. Як пристосовуються до таких змін жителі Іршави, вивчала Ірина Ковальчук. Жителі Іршави чули про зміни у процедурі реєстрації та реагують на них по-різному. Погано, тому що з одної сторони треба йти в другий. Паспорти все рівно треба повертатися, правда? Чи не потрібно. Якщо прописка, то паспорт треба забирати, а потім йти сюди прописуватися, ну, теж недобре, неправильно. Я чула, і я думаю, що змінився закон, то до кращого. Всі звикли ходити в паспортний, це одно. Подивимося, як буде краще. Єдине, щоб не було того бюрократизму, як раніше був, щоб не ходили ганяючи людей
за всякими, не об'яснять документи, які треба. Якщо раніше іршавчанам, як у принципі іншим жителям населених пунктів країни, аби змінити місце реєстрації, необхідно було звертатися з документами до паспортного столу, то з 4 квітня у зв'язку зі змінами у законодавстві цю функцію передали органам місцевого самоврядування. У зв'язку з змінами до закону України про внесення змін до законодавчих актів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації наданих адміністративних послуг, передані ці функції міській раді і, відповідно, органам, тобто центру надання адміністративних послуг. Тож із 4 квітня іршавчани, аби змінити місце проживання, повинні звертатися до центру надання адміністративних послуг. Раніше ЦНАП обслуговував і жителів району, але новий закон дозволив їм проходити процедуру реєстрації у сільських та селищних радах. Тобто, по суті, для людей змінилося тільки місце надання послуги. Перелік необхідних документів не змінився. Ми прибули у центр ЦНАП для приписання по вулиці Зеленій, 12. І з нами добре відносилися працівники центру і допомогли нам при оформленні документів. Адміністративних збір як за зняття, так і за реєстрацію – 12 гривень 33 копійки. Але якщо громадянин знімається з реєстрації з одного місця проживання і протягом того ж дня реєструється за іншою адресою, платити треба тільки як за одну послугу. Якщо суб'єкт звернення звернувся відповідно встановленого терміну, тобто на протязі 30 календарних днів з часу зняття з реєстрації. Якщо він цей термін прострочив, то сплачує більший адміністративний збір 0,255 до мінімальної зарплати, це близько 37 гривень. Якщо людина вперше порушує термін реєстрації, отримує попередження. За повторне недотримання процедури протягом року – штраф у розмірі від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів. Інформація в цифрах. Журналісти провели дослідження і визначили, скільки українців живуть від зарплати до зарплати. Виявляється, 43% українців витрачають усі гроші на життя. Лише кожен третій громадянин має змогу відкладати кошти, зберігаючи їх на банківських рахунках. Ще 30% зберігають гроші вдома в іноземній валюті, 20% – в гривнях. Ну і загалом кожен п'ятий українець бере так звану позику до зарплати у приватних фінустановах. У середньому позичають 1000-2000 гривень на 2-3 тижні. Відсотки за такими кредитами складають 1,5-2% на день. Відновлюють каналізаційну систему, проводять ямковий ремонт доріг, облагороджують паркові зони. Іршаву поступово приводять до ладу. Кошти виділили з міського бюджету згідно з програмою соціально-економічного розвитку. Більше про те, що вже вдалося зробити, а що в планах – Ірина Ковальчук. Благоустрій закарпатського містечка Іршава хоч і поволі, але просувається. У центральній частині на площі Народній комунальники викладають бруківкою тротуари. Дуже удобно з коляскою гуляти, вже можна, не шпотаються діти. Удобно гуляти, удобно. А ще доремонтують, це взагалі буде гарно. Добре, добре, добре. Як не добре? Так має бути. Загалом капітально відремонтують тротуари завдовжки 103 метри, завширшки від 1,5 до 3 метрів 30 сантиметрів. Цими діями ми хочемо самий центр міста привести в відповідний порядочок, щоб було зручно жителям, жильцям і відвідувачам, нашим гостям. Добре йти по хорошому тротуарчику. Відповідно, хочемо цими усіма справами підготувати площу біля самого пам'ятника визволителям Великої Вітчизняної війни. Паралельно комунальники проводять і ямковий ремонт доріг. Наразі відновлюють дорожнє полотно біля автобусної зупинки у центрі міста. За останні роки прикрасились. Зроблено майже ремонт всіх доріг в Іршаві. Це авторитетний уряд, бо буквально вулиця Першотравна, на якій я проживаю, теж в урядовий час яма. Вони відремонтовані, приємно піти вулицями. На цій ділянці роботи виконався заїзний карманчик для вигрузки і погрузки пасажирів, які перевозяться маршрутними таксі. І відповідно робиться такий мінімізований поточний ремонт ямковий тої заїзної кишені. Ну і відповідно і всі провулки, які залишилися, ну, закінчити ямковий ремонт. Фінансуються роботи з облагородження міста з міського бюджету згідно з планом соціально-економічного розвитку. Близько 1,8 мільйона – це поточні ремонти доріг, поточні ремонти внутріквартальних проїздів. Є намітка у всіх багатоквартирних житлових будинках зробити в'їзди.
тому що у нас практично робилося 30 років назад це, і люди дуже просять, щоб могли вийти з квартири, дійти до центральної дороги по нормальній дорозі. От, багато коштів ми виділили, ну, по нашим міркам багато, на тротуари. Це біля 800 тисяч. У планах на найближчий час освоїти кошти на не менш нагальні потреби міста. Зокрема, 700 тисяч на ремонт аварійних дахів, 1,5 мільйона гривень на відновлення каналізації та близько 400 тисяч на систему водопостачання. Одним словом, є над чим працювати. В Ужгороді лікар-терапевт презентував книгу «Стигма Тавро несправедливості». Це не медичний посібник, а художній твір, у якому автор намагався показати життя людини, яку суспільство викидає за борт тільки тому, що вона ВІЛ-інфікована. Близько 7 років Володимир Кузьмик писав свою книгу. Робив нотатки, конспектував отриману інформацію як від інтерв'юерів, так і з інших джерел, але не підозрював, що з усього доробку вийде саме книга. Зараз автор зізнається, були періоди, коли рік, а то й два не брався за роботу. Однак зустріч з людиною, що пережила схожу ситуацію, змусила автора завершити книгу. Коли зустрівся із паном Дем'яненко, я казав, він керівник благодійної організації «Закарпатське благодійне товариство «Мережа людей», які живуть з ВІЛ-СНІДом, то він сказав, мушу процитувати такі слова, «Стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе, адже може трапитися, що і ти опинишся в схожій ситуації, а тобі ніхто не подасть руки». Я зрозумів, що я вже мушу дописати цю книгу. Книга не просто художній твір, а приклад моделі поведінки. Як має поводитись ВІЛ-інфікована людина та її оточення? Адже дуже часто хворі на СНІД стикаються із тією самою стигмою – клеймуванням, ігноруванням. Я намагався змоделювати життя, яке може чекати людину, відкинуту суспільством. Відтворити її першу реакцію на біду, яка на неї впала серед благополуччя, серед кохання. І описати відчуття невідворотності, безвиході, страждання, доведення до відчаю. Один з тих, хто особисто зазнав подібної дискримінації, Андрій Дем'яненко. Чоловік запевняє, через несправедливе ставлення суспільства хворі навіть відмовляються від лікування. Дуже багато людей, ВІЛ-інфікованих людей, відказуються від лічення, від допомоги, по той причині, що вони бояться, що їх об этом хтось узнає. И они лучше будут оставаться дома, потихонечку доживать свой век, только чтобы о них никто не узнал, что у них есть эта проблема. Хотя есть все реальные возможности на сегодняшний день в Закарпатье для того, чтобы вовремя діагностуватися і почати вовремя лечення, а продовжувати дуже далі. Тираж книги невеликий. Усього 500 примірників. Однак один із них потрапить і до тієї школи, де навчається ВІЛ-інфікована дитина. Проте біда у тому, що батьки школярів уже написали до департаменту освіти листа з обуренням, що зі здоровими учнями навчається ВІЛ-позитивна дитина. Відношення якраз в сільській місцевості до ВІЛ-позитивних осіб ще більш виражено стигматичне, ніж в містах. Взагалі, в великих містах ця проблема не настільки виражена стигми, як в маленьких населених пунктах. На Закарпатті взагалі всі населені пункти, прямо скажімо, маленькі. А тим більше в сільській місцевості ми часто зустрічаємо нюанси саме як і стигматизації, так само і дискримінації. Це вже дій по відношенню, навіть негативних дій по відношенню до ВІЛ-позитивних осіб. На сьогодні у нашій області зареєстровано 437 інфікованих та 131 особу хвору на СНІД. На Закарпатті триває жіночий чемпіонат України з волейболу серед спортсменів з вадами слуху. Участь в змаганнях взяли 6 областей України та місто Київ. Серед учасників також команда із Закарпаття, у якої всі шанси здобути перемогу та увійти до складу збірної України, яка невдовзі повинна зіграти на чемпіонаті Європи у Польщі. Як проходить турнір, докладніше у сюжеті. 7 років минуло, і ось жіночий чемпіонат України з волейболу серед спортсменів з вадами слуху знову повертається на Закарпаття. Участь у ньому взяли спортсменки-юніори віком до 21 року. Загалом на чемпіонаті представлено 7 команд з 6 областей України та міста Київ. Хочу сказати, що цей чемпіонат України більш особливий, поскольку є дуже багато молоді,
смена поколений по сравнению с прошлым чемпионатом. И как раз этот чемпионат Украины будет выявляться новых молодых девочек, чтобы отобрать сборную команды Украины для участия в чемпионате Европы, который состоится в этом году 23-28 мая в городе Лодзь, Польща. Як розповідає керівник Центру фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт», проведення чемпіонату України з волейболу саме на Закарпатті в першу чергу заслуга самих спортсменів, якими наша область може пишатися. Адже не тільки у волейболі, а й в інших видах спорту закарпатські спортсмени показують хороші результати, які дають їм можливість стати учасниками національної збірної України. Якщо раніше у нас не було кандидатів, членів збірних, то зараз ми маємо біля 30 членів збірних різних видів спорту, кандидатів в резерві. От зараз хлопчик буквально пару днів тому приїхав із Кубка світу з Канади по фехтуванню на візках. Це, можливо, зараз буде з 16 по 23 чемпіонат Європи, ліцензійний, де, ну, не хочу наврочити, але маємо надію, що він завоює ті бали, які йому потрібні для того, щоб поїхати в складі збірної команди в Ріо-де-Жанейро на Паралімпійські ігри. Команди поділені на дві групи, кожна із яких зіграє в 5 матчах, за результатами яких переможці вийдуть до півфіналу, де буде вирішено, хто ж зіграє у фіналі та вибере чемпіонський титул. Крім цього, цьогорічний чемпіонат дає шанс проявити себе молодим гравцям, яких за результатами гри долучають до національної збірної, яка невдовзі гратиме на чемпіонаті Європи у Польщі. Згідно правил ФІВБ, грають з 5 партій, так, це самий вищий рівень змагань, чемпіонат України серед них. Значить, тут вони, ці команди, які прибули, 8 кращих, вони розділені на дві підгрупи за результатами минулого чемпіонату України. Тобто вони методом змійки поділені на дві підгрупи, де грають по коловій системі кожна з кожною, а після того будуть перехресні ігри стінка на стінку, там перше місце з четвертим. Ну, хто в курсі, то буде розібратися. І переможці будуть оприділяти призові місця, а ті решта будуть оприділяти з 5 по 8 місце. Триватимуть змагання до 14 травня. Закінчаться врученням медалей та кубка переможцю. Після цього для спортсменів організаторами змагань запланована екскурсія Закарпаттям. На такі події врожайний сьогоднішній день. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних. На все добре.